Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Мені, браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем і причасників прийняттям святих Христових тайн. Розуміння віри, яка спонукає нас приходити кожного і неділі до храму, це розуміння своєї тотожності, розуміння свого «я» в цьому світі. Кожен із нас, який приходить до храму, шануючи ці образи, які тут знаходяться, в першу чергу спілкується про найболівше, яке є для нього. За життєві обставини, за те, що стосується тебе безпосередньо чи на загал. Молимось ми і за тих, хто відходить з цього світу, чи це на битві, чи це по життю, по хворобі, по віку. Але наша віра укріплюється тим, все те, що ми говоримо, ми сподіваємось, що його чують. Його чують святі, до яких ми звертаємось. Цю нашу мову чують ті, кого немає серед нас. Чи це живі, чи це померлі. Їх немає присутньо, але ми розмовляємо. І найголовніше, ми віримо в те, що Бог чує нашу молитву. Це так в ідеалі. Звичайно, що Бог завжди чує всіх, хто до нього, в першу чергу, щиро звертається. Не говорить через каприз, не говорить по звичці, не говорить фоново. Звук іде, але від серця енергії немає. Бог чує усіх, але через те і сказано в Євангелії – моліться, просіть, стукайте і буде вам. Звичайно, ми можемо сказати: Господи, Ти створив нас, ми прийшли в цей світ, ми тут живемо, хіба Ти не знаєш, що нам треба? Ну, ти ж знаєш, але все, що в молитві попросите, вірите і дасться вам. Стукайте і вам відчинять. Потрібна праця людини, потрібно бажання людини через усвідомлення, через прийняття своїм розумом, своєю душею, своїм серцем того, до чого ти прагнеш, того, чого ти хочеш в своєму житті. Ми чуємо в книзі Біблії, Старому Заповіті, книзі «Вихід», чи спасе Господь місто. Пам'ятаєте? Лот, історія Авраама. І питання було, якщо там буде 100 праведників, спасу це місто. І засумнівався просящий. Каже, думає, ну 100 може багато, немає. А якщо 10? Якщо 10 спасу? І засумнівався, чи є 10? А можливо один? Ну якщо один буде, то спасу. І виявилося, жодного праведника не мав в місті. І Господь знищив це місто. Наскільки це важливо сьогодні? Чи всі ми праведні? Якби ідеально святі були, мимо літали б ракети. А якщо десь втрапляють, значить недопрацьовують. Недопрацьовують. Нам не треба дивитися, як десь, на сході, в центр. Про свій дім треба думати, в першу чергу.
Бо заповідь «Полюби ближнього свого» починається із того, як ти любиш себе. Це то, як ми себе ведемо дуже часто. Я і спостережень навпаю. Ми за окремості помолитись за місто, за себе, за своїх. Ми переживаємо в новинах, що відбувається. Що відбувається? Інтернет і новини. А що? А що там? А що там? Живемо чужим. А жити треба своїм, собою, безпосередньо собою. Замість новин став на новинах, Господи, відведи ракети від нашого міста, щоб була електрика, був газ, була вода, і все це було. Ось це важливо. Ось це та праведність, оце той праведний, через якого спасається місто. Ось чим безпосередньо повинна бути зайнята голова, душа, розум, серце православного лучанина. І взагалі лучанина, православного волинянина, чим повинна бути зайнята. Ми не будемо розпинатися за всю Україну. Нам би місто зберегти. Нам би свою хату зберегти. І якщо так кожен буде дбати, це не егоїзм, але якщо кожен буде дбати про свою хату, і таких будуть тисячі, то спасуться тисячу калін. Якщо кожне місто буде дбати про себе, то таких міст, сіл і інших буде тисячі. Давайте дбати про себе, молитися за себе, вірити і бути, ставати тими праведниками. Можливо, серед нас є, я вірю, що серед нас є багато праведників. А ми не знаємо, скільки він живе, бо може сьогодні цей праведник жив і помер. А хто замінить його? Хто замінить цього праведника? Хто дасть мені впевненість в завтрашньому дні? А чому не я, цей праведник, який вимовив спасіння для своєї родини, для своєї хати, для свого міста, для своєї області? Чому не я цей праведник? Чому не я цей праведник? Ви цим бачите вказівним на себе. А чому не я цей праведник? Чому ви думаєте, що не ви, не по вашим молитвам Господь спасає це місто? По вашим молитвам. Бо ви ці праведники. Ви ці молитви. На кожному із вас, стоящому в храмі. Чи за межами храму. Ось ця відповідальність бути тим праведником, молитвами якого Господь збереже це місто. Любиш когось, ставай праведником. Любиш свою землю, любиш своє місто, любиш свою родину, любиш свою квартиру, ставай праведником. Бери на себе цю відповідальність. Не треба ні на кого дивитися. Сам ставай праведником. Не перекладай відповідальність на когось. Сам ставай праведником. Неси Богу, молись, проси, стукай до милосердя Божого. Роби щось, роби. Віра без діл мертва є. Якщо віра – це впевненість в невидимому, а невидимому, бажаному, очікуваному і вічному, то праця – це те, що ти своїми руками береш і робиш, не чекаєш, що тобі хтось зробить і за тебе хтось зробить. Це те, що ти повинен зробити. Це ти повинен стати навколішки. Це ти повинен помолитися до Бога. Це ти повинен реагувати на палатання твого серця в молитовному стоянні. В молитовному, не телефонному стоянні, не комп'ютерному стоянні, а в молитовному стоянні. Ще раз наголошую, бо я знаю, про що я кажу. В молитовному, не те, що робиться в телефоні. Не те, що робиться в новинах, в єдиних інформаційних чи якихось інших. Це на загал, ця інформація потрібна на загал. Твої новини – це твоя душа. Єдині інформаційні новини – це про тебе, це про твою землю, про твою хату, про твій під'їзд. Тому що ми тут жили, ми тут будемо жити, і
ми тут маємо бути щасливими. І тільки вперед. Ніякого глядання назад переможемо однозначно. Бо якщо є один праведник, то збережемо своє місце і ми переможемо. Ми переживемо і виживемо. Нас лякають, яка буде зима. Зима буде шикарна. Зима буде гарна. Як відповідь? Весело і святково. Повстане питання, а коли Різдво? Вас всіх цікавить, коли Різдво? Да, 25-го. Хтось сказав 25-го, хтось 27-го. Я пропоную 25-го. Наше. З 25-го по 7-го. Сьоме то рашистське. Декомунізуємо календар. Ми просто з 25-го по 7-го. Ми святкуємо. Холодно комусь, туріться один до одного. І буде тепліше, нафухаєте. Українці – сильна нація. Ми Чорнобиль пережили, москаляни переживемо, холод не переживемо. Та переживе. Переживе, вибере. Не про це думайте. Не про це думайте. Думайте, чи ви любите, чи не любите. Калатає вас, чи не калатає. Ти бажаєш жити, чи бажаєш не жити. Тому хто бажає вмерти, вмирайте зараз. А земля ще не засте. Хто хоче жити, настроюйтесь на життя і тільки вперед. Хто хоче вмерти, мінюйте. Зразу по поводу окупанту замерзне земля ваш окупант. А хочете жити, живіть. Хочете бути щасливими, будьте. І не обмежую вас в величині щастя, не обмежую вас у віці, який маєте мати. Скільки хочете, стільки живіть. Ви маєте жити, ви маєте бути щасливими і маєте ставати праведниками. Ви праведники. Це не історія, це не книжка, це не якісь високі слова, це реальне життя. Ми маємо і живемо. Ми маємо реальне життя і живемо в реальному житті. І всі ці духовні настанови, все це Євангеліє, все воно говорить за життя. Все це говорить на надихання життя, на велику віру. Бо Бог прийшов в цей світ, щоб спасти і дарувати усім життя вічне. Ми не оспівуємо якісь страждання Ісуса Христа. Ми про них пам'ятаємо, але оспівуємо Воскреслого Христа. Воскресний день. І цей день кожен сьомий воскреслий. Тому що Христос смерть подолав. І тим, що в гробах, життя дарував. Тому будьте щасливі, здорові. Вставайте і несіть на собі оцю відповідальність праведника. І якщо в нас буде 100 метрів, 100 праведників в місті Луцьку, тоді ракети усі полетять на Москву. Розвернуться, ми ж крилаті, крило в ту сторону і полетіло. Полетіло куди хочу, але не в Луцьк. Ну не навколо Луцька, ну не навколо Волині. Тому що молитвою ми можемо відвести усю цю біду від нас. Ми можемо. Ви вірите в те, що ми можемо, чи ні? Віримо. Вірить тільки ті, що спереду стоять. А ті, що позаду, ви вірите чи ні? То проявіть цю віру в ділах. То я подумаю, що я зря тут щось стою перед тим мікрофоном. Ви зря сюди приходите. Чого ті ракети літають? Вони не мають чого літати по нашій вірі, по силі нашої молитви. Фіст наступив. Вже наступив. Тому от фіст, беріть самі собі цей подвиг. Подвиг щирої і сильної молитви. І не в телефон, а перед іконом, на коліна. І так просіть Бога. От ставайте такими правилами, щоб не то, щоб для ракет муха не могла сісти. Все відлітало від нас. Все, що погане, до нас відлітало. І так буде, і так може бути. Я вам точно вірю, що в нас є праведники в Луцьку, в нас є праведники на Волині. Хай цих праведників буде багато. Ми вимолимо щасливих для України, для наших воїнів, які на Сході. А тістати Михаїл, якого ми завтра пошануємо, хай своїми небесними крилами захищає, чуючи наші молитви, де послабне наша молитва, він за нас допрацює те, що ми не допрацювали. І так всі разом
до перемоги. Закликаю всіх благословення, смерть москалям, слава Збройним силам України. Слава всім вам, полонянам, звичайним і парфіянам цього святого храму. Героям слава!